Масштабну пожежу, яка спалахнула напередодні ввечері на столичних осокорках, вдалося загасити. У Київській міській державній адміністрації повідомили, що біля озера Тягле загорілися очерет та трава. Приблизно опівночі рятувальники загасили вогонь на площі майже 3 гектари. За інформацією КМДА, пожежникам було досить складно приборкувати полум'я, оскільки шляхи до під'їзду до осередків пожежі були підтоплені. До гасіння залучили 30 вогнеборців, 6 одиниць спецтехніки, серед яких були дрон та болотохід. Причини загоряння найближчим часом мають встановити слідчі. Водночас активісти парку, який у народі називають екопарк Осокорки, вважають, що хтось спеціально підпалив місцевість, аби розширити територію для забудови.